Замість колишньої лазні – сироварня. У жовтні цього року вона запрацює у селі Михайлівка Глибоцького району. Це нові робочі місця, можливість для мешканців сіл реалізувати молоко за справедливою ціною, а ще, як обіцяють ініціатори ідеї, в результаті жителі Буковини отримують якісну молочну продукцію. Більше у сюжеті. Ось тут була лазня, та замість неї уже в жовтні з'явиться сироварня, розповідає керуючий справами Глибоцької об'єднаної територіальної громади Василь Зеленівський. Підприємець закрився, не працював, воно довго пустувало. І в якийсь момент виникло питання щодо зайнятості населення в даному селі і можливості почати якусь переробку, хоч тих сільськогосподарських тої сільськогосподарської продукції, яка на даний момент є в селі. Саме в цьому приміщенні молоко перероблятимуть на сир. Та це не єдине, що виготовлятимуть працівники сироварні. Планується виготовляти, значить, м'які сири, рікота, а також тверді сири і пастеризоване молоко, і вершки. Сироварня – це нові робочі місця, а ще те, що спонукатиме молодь не виїжджати за кордон, каже староста села Михайлівка Глибоцької об'єднаної територіальної громади Валентин Москалюк. Молодь виїжджає десь за кордон, шукають заробітків, є дехто, що залишився, займається хто чимось, ремонтами, будівництвом, хто чим. Розумієте, люди заробляють зараз по-різному, а в основному молодь зараз не дуже схильна до того, щоб утримувати зараз худобу, розумієте? А за рахунок цієї сироварні ми плануємо, що це буде такий якби стимул до цього, розумієте, це також додатковий заробіток. Підібрати фахівців для сироварні помічниками в цьому є працівники служби зайнятості. Ми активно співпрацюємо із Глибоцькою територіальною громадою. Вона сама себе позиціонувала на сьогоднішній день як найактивніша. А що стосується сироварні, то ще з весни у нас йдуть перемовини і ми здійснюємо підбір претендентів для укомплектування кадрами. Також розглядаємо можливість допомоги їм саме в професійному навчанні, навчити таких фахівців, які б могли в подальшому працювати на цій сироварні. На створення цієї сироварні кошти виділили і сільські громади, і члени кооперативу. Також помічниками стали і реформа децентралізації влади, і закордонні партнери, розповідає керуючий справами Глибоцької об'єднаної територіальної громади Василь Зеленівський. Бюджет наш збільшився з моменту об'єднаної територіальної громади. І ми ці кошти можемо перенаправляти, куди потрібно для громади, для розвитку громади. Також нам допомогла агенція розвитку ПРООН австрійська, за підтримки австрійської агенції розвитку. І вони виділили грант на обладнання. Завдяки сироварні, запевняє староста села Михайлівка, селяни зможуть реалізовувати молоко за справедливою ціною. А це надзвичайно важливо задля того, щоб рогатої худоби у селах не меншало, адже саме така тенденція останніми роками спостерігається на Буковині. Коли ми відкриємо сироварню, ми будемо у людей закуповувати молоко. Це членів кооперативу, які вступили у цей кооператив. Ми будемо у них брати молоко, а також не просто, скажімо, купляти його, знаєте, так як за копійки. Ми будемо брати по тій ціні, яка підходить людям. Вже у жовтні заплановано, що сироварня запрацює. Найперше таку продукцію постачатимуть навчальним закладам Глибоцького району. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».